ми повірили у ту любов, яку Бог має до нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвятіші, всечесні, преподобні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, дорога українська молоде, слава Ісусу Христу! Те слово Божественного Євангелія, яке ми щойно почули, начебто є відгомоном певних пошуків, пошуків розуміння, як діяти, як жити того часу, в якому Ісус Христос прийшов між людей, як Син Божий, той, що прийшов свідчити Божу любов до людини. Цікаво, що те читання євангельське, яке сьогодні нам Матей подає, має начебто дві частини. Одна з них говорить про закон. Закон Божий. Зокрема, про приписи закону. Один законовчитель, спокушаючи Христа, підкреслює, евангелист питається, яка найбільша і найважливіша заповідь у законі? І Христос відповідає: люби Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю. А друга – люби ближнього свого, як самого себе. Але потім відразу чомусь розмова переходить на іншу тему. На тему синівства Месії, якого очікував старозавітній Божий люд. На тему синівства Сина Божого, який стоїть перед тими, хто його слухає. Питається Христос своїх слухачів, ким має бути цей Месія? Сином кого? Йому кажуть, сином Давида. Тобто має бути подібним до того славного земного царя Давида, який завоював Ізраїль, завоював Єрусалим, був переможний над усіма їхніми сусідами. Йдеться про подібність того очікуваного Месії до переможного земного царя. Але Христос каже, а як то так, що сам Давид про майбутнього Месію каже, сказав Господь Господеві моєму, засядь праворуч мене, доки не положу ворогів твоїх під ніжком ніг твоїх. То чий він буде син? Божий чи Давидів? Чим тих два питання про заповідь найбільшу у законі і заповідь про подібність сина до батька, нащадка до його великого пращура, між собою є пов'язані? А виявляється, пов'язані дуже глибоко. На перший погляд можемо себе запитатися, як можна говорити про любов, як про заповідь, припис закону? Чи можна когось примусити любити? Чи можна когось заставити до любові? Ми скажемо, що ні. Але насправді заповідь Божого закону чимось різниться від припису закону людського. Бо це людський закон є обмежувальний. Його приписи є зовнішніми, є зовнішнім примусом, які начебто обмежують свободу людини. До тої міри, що латиняни говорили «dura lex sed lex» – твердий закон, але закон. Нема ради, треба його приймати і виконувати. Але насправді Господь Бог у своєму законі не так дає людині якісь зовнішні приписи чи примуси. Господь Божим законом кличе людину до стосунків. І насправді, закон Божий є законом стосунків, спілкування, є правилами взаємин
між Богом і людьми, а також певним світлом взаємин справжніх людських людей між собою. Вершиною справжніх, глибоких людських взаємин є здатність людини любити. Отож, своїм божественним покликанням Господь Бог кличе людину до взаємин із собою. Ми віримо в Бога, який є любов'ю, а людина, ми з вами є плодом Його любові. І Господь Бог кличе нас плекати, зростати у тому стосунку. Більше того, Господь Бог хоче віднайти риси своєї любові у людині. Точно так само, як батько і мати хоче віднайти риси подібності своєї дитини до себе. Часом тато і мама так тішуться, коли хтось, дивлячись на їхніх дітей, каже, ну, це викопана мамуся. А це, ну, справжній татусю. Щось подібного нам говорить про покликання до божественної любові і святий Григорій Богослов. Він каже, Господь Бог сотворив людину на образ своєї любові. І тільки Він вповні може віднайти у ту подібність свого сина, своєї доні до себе. Ту подібність, про яку запитував Христос своїх слухачів у другій частині сьогоднішнього євангельського читання. Господь Бог хоче, щоб людина була вповні собою, а тим, що робить нас собою, є здатність любити. Здатність любити так, як любить Господь Бог. Любити Його і любити тих, хто є поруч. Любити Бога усім своїм серцем, своєю душею, своєю думкою, а ближнього свого, як самого себе. Тоді ми стаємо подібними до самого Бога. І кожен, хто на нас дивиться, на нас, християн, які так живемо, скаже, дивіться, це є богоподібний народ. Дивіться, як подібні ті віруючі люди до того Бога, в якого вони вірують. Не просто чують про заповідь любові, про покликання до взаємин з Богом, а вони у тих взаєминах живуть, їх плекають. Подивіться, як вони себе люблять. Казали колись римські погане про християн. Саме те сьогодні хоче віднайти у нас з вами наш Господь, який кличе нас до синівської любові до Нього. Сьогодні ми в сучасних обставинах часом вміємо все. Ми все знаємо. Навіть часом щораз то більше можемо. Але великою бідою сучасної людини є те, що вона не вміє любити. Так стається, що все те, що ми робимо свідомо і добровільно, ми мусимо навчитися. Так само, як ми йдемо до школи, щоб навчитися виводити перші букви каліграфії української мови, так само ми з вами мусимо навчитися любити. Цікаво, що саме ті умовини або те покликання до любові, про яке сьогодні чуємо, про це нам нагадує. Бо серце людини є ніщо інше, як те осердя, в якому народжуються людські наміри, зароджується людська воля. Душа людини, насправді, це її прагнення. Це те, що вона собі бажає осягнути у своєму житті, чого прагне з глибини серця. А її думка, її свідомість – це є те, що керує
її вчинками. Якщо ми нашою волею, нашими почуттями і розумом будемо вміти любити, ми будемо справді людьми з великої букви. Сьогодні в центрі дискусії сучасного світу є феномен штучного інтелекту, який вміє все. Вміє навіть за студента написати курсову чи дипломну роботу. Але в чому відрізняється? Чим різниця штучний інтелект від людини та здатністю любити? Той штучний інтелект вміє навіть думати, але не здатний до любові. До любові здатна тільки людина. Ми лише тоді є собою, коли вміємо любити так, як Бог любить нас. Ми є собою лише тоді, коли себе усвідомлюємо, як доньки і сини Божі, і так плекаємо з Богом наші стосунки, коли вчимося любити Бога і ближнього свого, як самого себе. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми вітаємо у нашому Патріаршому соборі особливих гостей. Пригадуйте, минулої неділі ми вітали всеукраїнську прощу нашого монашества, богопосвячених осіб нашої церкви. Монахи і монахині минулої неділі світили своїм світлом у нашому Патріаршому соборі. Сьогодні ми вітаємо молодіжний форум нашої церкви, священників, мирян, які займаються особливим видом служіння, я би сказав, плекають особливий вид любові. Любов церкви до української молоді. Цікаво, що цьому форумові передував певний момент слухання. Про підсумки слухання української молоді наші отці кілька днів тому доповідали синодові єпископів нашої церкви. Наша молодіжна комісія зробила таке анкетування, запиталася молодь, що молодь сьогодні очікує від своєї церкви. Знаєте, що ми почули? Дуже глибокі речі. Молодь не очікує від церкви розваг, не очікує легких відповідей на тяжкі питання. Наша молодь хоче, щоб ми навчили її любити. Любити Бога і ближнього. Наша молодь очікує від церкви християнського виховання. То, що ми називаємо формацією. Можливо, запитує чи вимагає, просить саме те, що колись апостоли просили в Ісуса Христа. Учителю, навчи нас молитися. І от сьогодні, в цих днях, наші молодіжні душпастери зібралися разом, щоб подумати, як це нам здійснити. Як нам навчити сучасну молоду людину любити? А в тій любові усвідомити себе, що ми є справді плодом Божої любові. Що ми є християнами саме тому, як каже нам апостол Іван, що ми повірили в ту любов, яку Бог має до нас. І що Він першим нас полюбив. Лише тоді наша українська молодь зрозуміє, що робить її собою. Наша українська молодь сьогодні каже, що та людина, яка вміє любити, вона буде вічно молодою. Це про неї каже Давид. І ось обновиться, як орлина, юність твоя. Та церква, яка живе і горить любов'ю до Бога. Ми з вами, як будемо, як батьки, вихователі, любити Бога усім своїм серцем, у своїй своєю душею і думкою своєю, а ближніх своїх, як самих себе, ми будемо церквою вічно молодою. Сьогодні ми
особливо в тій літургії молимося за українську молодь, яка, можливо, найбільше є зранена цією війною. Молимося за те, щоби плід Божої любові щедро захопив серце сучасного хлопця і сучасної дівчини. Бо, зокрема, в умовах війни саме любов дає сенси для життя. Саме той, хто любить Бога, свого ближнього, свою батьківщину, знає, для чого він живе і знає, для чого він вмирає. Сьогодні про це нам говорять наші дівчата і хлопці на фронті, наші волонтери, навіть ті батьки і матері, які готові себе віддати своїм дітям, які готові в подружній любові, як плід цієї любові народжувати нових синів і дочок України. Нехай Господь Бог благословить нашу молодь. Нехай Господь Бог впізнає своє обличчя в обличчі української церкви. Нехай Господь Бог впізнає себе в обличчі українського хлопця і своєї доньки дівчини і скаже: ось це син мій, ось це доня моя. Я її впізнаю. Він і вона є подібні до мене. У них спочиває моя любов і моє благовоління. Амінь. Слава Ісусу Христу!